інших новин, євреї вже готуються до святкування Хануки. Цьогоріч в Україні її вперше будуть святкувати як державне свято. Тож давайте дізнаємося, що це за свято та як його відзначають. Ханука – це день перемоги світла над темрявою, тому його головним атрибутом виступає свічка, яку поміщають в спеціальний підсвічник – ханукію. Святкування триває упродовж 8 днів. Протягом цього періоду родина щодня запалює по одному вогнику, аби наприкінці торжества горіло всі 9. Зазвичай ханукію ставлять на підвіконні, захищаючи таким чином свою оселю від злого духа. Ще одним невід'ємним символом Хануки є пончики з цукровою пудрою – сувганійот. За нещодавніми дослідженнями, близько 80 євреїв їдять хоча б один такий пухтик під час свята. Загалом щорічно ізраїльтянами з'їдаються 24 мільйони цих пончиків. Також готується латекс – щось на зразок дарунів. А ось у Європі до основного меню додають ще й смажений хліб і часник. Всі страви готуються на олії. Під час Хануки дорослі працюють, проте жінкам заборонено працювати по дому під час горіння свічок. Хануку здебільшого вважають святом для дітей, садочки та школи закриваються, а малечу обдаровують подарунками та грошами. Окрім цього, дітвора бавиться в дрейдл – чотиристоронню зигу, на якій зображені літери. Разом вони складають вислів «Чудо велике було там». Кожного року Хануку масштабно святкують тисячі євреїв у різних куточках світу. Як же відбуватиметься свято в Україні цьогоріч? Близько 2 тонн харчових наборів та 7-метрова ханукія. В 2020-й через карантин община відмовилася від традиційних гулянь, натомість євреї зможуть провести ці дні в родинному колі. Вікторія Кісельова, Марія Білостоцька, Анастасія Воловеденко, телеканал «Київ». Про традиції святкування Хануки та життя євреїв у ранку по-київськи сьогодні розповів Леонід Барац. Це спікер єврейської громади Києва. Він у студії запалив свічки та промовив благословення. Сказав, що з нагоди свята для нужденних підготували 2 тонни подарунків. На сьогоднішній вечір запланували зустріч із головним рабином Києва. Леонід Барац розповів, що на Хануку євреї можуть побалувати себе. Ми можемо святкувати так, як нам завгодно. Ми можемо сьогодні зібратися з друзями, завтра піти танцювати. Головне – не порушувати карантинні обмеження. Що їмо? Їмо латкес, це такий, як деруни, знаєте? Але єврейський, це блюдо ашкенавської кухні. Є сувганійот, це такі дуже такі пухнасті повітряні пончики, дуже смачні. І вони, знаєте, не корисні аж ніяк, але весь Ізраїль їх полюбляє, а тепер їх вже багато років полюбляє Україна.